Давньоіндійський міф про створення ночі. Яма та Ямі – близнюки, які народилися від бога сонця. Вони ані на мить не розлучалися, доки Яма не помер. Він став першою людиною, яка пішла з життя. Тим самим Яма проторував для людського роду шлях до царства смерті. Коли Яма помер, Ямі, його сестра і кохана, невтішно проливала багато сліз, і не було кінця її горю. Дарма боги намагалися полегшити тягар її скорботи. На всі їхні вмовляння та напучування вона відповідала, але ж він помер лише сьогодні. А тоді ще не було ні дня, ні ночі. Боги сказали, так вона про нього не забуде. Ми створимо ніч. І вони створили ніч. І ніч минула, і настав ранок. І вона забула про нього. Відтоді кажуть, зміна ночі і дня приносить забуття горя.